Оцінка 5. Дональд Трамп дав велике інтерв'ю каналу Fox News, якому оцінив свою роботу на посаді президента і розкрив секрети, як керує країною. Паралельно спростовує тривожні чутки про розкол у Білому домі, які поширює преса. Головні меседжі Трампа знає Дмитро Онопченко. Розмова тривала більше години, і за цей час Трамп встиг розповісти багато. Як оцінює свою роботу на посаді президента? Гадаю, я добре працюю. Я б поставив собі... Слухайте, я терпіти не можу це, але я це зроблю. Я б поставив собі 5 з плюсом. Досить? Можу поставити ще більше? І чому саме така оцінка? Мовляв, якби не він, США вже воювали би із Північною Кореєю. Ми впритул наблизилися до війни. Коли я отримав свій пост, президент Обама, а ми прямо в тих двох кріслах сиділи, розмовляли. Сказав, що це безсумнівно найбільша проблема країни. І думаю, я... Я говорю з ними, а потім даю їм посперечатися один з одним. Мені це насправді подобається. Вони сперечаються, а я вирішую. Відповідаючи на дуже болюче для нього питання про кадрові перестановки в команді, Трамп акуратно натякнув, дійсно, найближчим часом позбудеться кількох ключових персон у Білому домі. Зокрема, швидше за все, попрощається із главою апарату своєї адміністрації Джоном Келлі і деякими міністрами. Є 3-4, можливо, 5 посад, про які я думаю. А може дві? Справа потребує гнучкості. А ось питання про взаємини з людиною номер 2 в команді, віце-президентом Пенсом, ведучий поставити посоромився. Адже преса повідомляє, що між Трампом і мовчазним і завжди безконфліктним віце-президентом Пенсом зараз чорна кішка пробігла. «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на численні джерела в адміністрації президента пише, що останніми тижнями всі, хто заходить до нього в кабінет, Трамп начебто запитує, чи не сумніваються вони в лояльності Пенса. І хоча про відставку поки що не йдеться, атмосфера напружена. І хоча Трамп усе спростовує, журналісти впевнені, немає диму без вогню, щось там відбувається. А це означає, окрім усіх викликів, які є зараз у президента Трампа, існує ще один – спробувати остаточно не розгубити всіх тих, з ким 2 роки тому він прийшов до влади. Адже ще через 2 роки – нові вибори. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».